У різних регіонах Закарпатської області активно проводять профілактику проти сказу, адже нові випадки небезпечної хвороби фіксуються періодично. Ми створили мобільну групу із 5 ветеринарних спеціалістів і планово будемо виїжджати по мікрорайонах міста Мукачеве. Цього року ми вирішили перевакцинувати собачок і кішок від сказу якраз на Шипці. Це такий специфічний мікрорайон, він з усіх сторін оточений лісами. Відповідно, контакт своїх свійських собак та котів більша ймовірність контактувати з дикими тваринами, лисичками, які, як відомо, є основним джерелом перенесення сказу. Вакцинація домашніх тварин від сказу проходить безкоштовно. Ветеринарна служба здійснює всі необхідні заходи, щоб зменшити ризик поширення небезпечної хвороби. Мобільні групи виїжджають у різні населені пункти і прививають тварин прямо на місцях. Ну, одна з найнебезпечніших хвороб, тому що вона не має лікування. І якщо людина або тварина заражається, вона закінчується летально. Профілактика, як завжди, краще, як лікування. А от в даному випадку навіть лікування немає. Тому от проти чумки, проти інших захворювань, ще яке лікування, вилікувати тварину можна, а від сказу якраз що не можна. Тому я наголошую, що коли прививаємо тварин від інших хвороб, то ми убезпечуємо в першу чергу здоров'я власної тваринки. Коли ми прививаємо тваринку проти сказу, ми убезпечуємо своє і своїх рідних. Лікарі запевняють, вакцина безпечна, алергічні реакції на неї у тварин зустрічаються вкрай рідко. Вакцина апробована, вакцина вже багато років, ми нею користуємося. Власники собак і котів з радістю приносять своїх улюбленців на процедуру, адже вакцинована тварина – це безпека як для чотирилапого, так і для його господаря. Це Фелікс, кіт з характером, розповідає хазяйка. Буває, що немножко може поцарапати, буває, що і укусить може, так що… Як говориться, береженого Бог бережет. Отримали вакцину десятки котиків і собак. А моего красунчика зовут Люсик. Кастрировали его. От 3 года будет в мае месяце. То все идут, и я пошла. Мало ли, что это, чем его вести Мукачево, лучше уже здесь бесплатно уже так сделают. Да, Люська? Да? Да, ты мой золотой, да, да. Не забули і про безпеку безпритульних тварин. Прищепили наших тваринок від сказу, це дуже потрібно, тому що у нас нема змоги всіх тварин вивезти, ви бачите, всі з характером, нема змоги їх вивезти, щоб провакцинувати. Така змога з'явилася, то ми дуже-дуже вдячні вам. От і Лунтик вам дуже вдячний тут коло нас сидить за вакцинацію. Це ж все-таки собаки, вот, і вони везде бігають, так що, звісно, розуміємо, тому і прийшли прививати. Також зоозахисники закликають закарпатців бути добрішими до тварин, особливо в зимовий період. Хочу призвати всіх людей, що брали безпритульних тварин. Породисті – це дуже добре, але безпритульні тварини, вони дуже потребують нашої допомоги. Тварини невинні, що не опинилися в такій ситуації, тому дуже прошу допомоги. Якщо не важко, носіть в карманчику корм і завжди підкормлюйте тварин, особливо в тепер холодну зимову пору. Місцеві мешканці кажуть, подібні заходи важливі, адже власники тварин не завжди мають змогу відвозити своїх улюбленців до клініки. А вакцинація тварин від сказу є обов'язковою, адже ця хвороба невиліковна і може призвести до летальних наслідків.